Вітаю! У студії з вами Інна Плетінко. Весняний настрій надихає на мрії, нові зрушення та пригоди. Найкраще поєднання – дивовижні подорожі. 5 ідей від мене – далі у програмі. Порту. На березі Атлантичного океану розкинулося чудове місто Порту. Вічний суперник Лісабона. Правильний вигляд старої Європи. Порту закохує в себе усіх шанувальників середньовічної архітектури, морських делікатесів, вина і портвейну. Перше місце категорії «Must-see» – міський залізничний вокзал. Він входить в десятку найкрасивіших у світі. Стіни і стеля прикрашені плиткою азулежу з картинами знакових дат в історії Португалії. Мадрид – іспанський парадокс. Столиця країни часто опиняється в тіні свого головного туристичного суперника – Барселони. При цьому Мадрид не поступається в кількості пам'яток. Місто ними просто усіяне. Палаци, музеї, улюблене кафе Сальвадора Далі і Ернеста Хемінгуея, мадридський центральний ринок. До речі, це одне ще з найбільш колоритних місць. Обов'язково варто подивитися на знаменитий стадіон Сантьяго Бербеу і заглянути в музей, розташований у ньому. Атмосфера просто незабутня. Гамбург – наступна зупинка на шляху до Скандинавії. Місто мостів – Гамбург. Він посідає перше місце в Європі за їхньою кількістю. Кожен турист зобов'язаний відвідати старе і нове місто, прогулятися головною площею біля міської ратуші, зайти у церкви святих Катерини і Гертруди, оцінити дивовижну форму шоколадного і чилійського будинків. А ще в місті близько 60 музеїв і 120 парків. Картахена. Колумбія може бути різною – веселою, барвистою, небезпечною, незрозумілою, повільною, музичною. Все найкраще від карибської культури і колумбійської життєрадісності взяла собі Картахена. Це такий собі культурний конгломерат, сповнений пам'яток іспанського колоніального періоду і часів Сімона Болівара. У Картахені пункти must-see – замок Сан-Феліпе, ратуша, пам'ятник Колумбу, площі Болівара і музей золота. Баку. Новий Дубай, Кавказький Сінгапур, Гірський Нью-Йорк – все це альтернативні назви Баку. Безліч хмарочосів, концертних залів, культурних центрів і фешенебельних готелів поєднуються із колоритами старого міста. Насолодитися цим поєднанням можна під час піших прогулянок вуличками Баку. Обов'язково варто відвідати палац Ширваншихів, дівочу вежу, музей мініатюри і музей килимів. Мрійте, подорожуйте та отримуйте позитивні емоції разом із нами. Весняного вам настрою! З вами була Інна Плетінко.